Отже, розпочинаємо тему, яка присвячена контролю гемостату. Тому що гемостат дуже важлива складова взагалі, яка відображає стан організму, його гомеостазу. І порушення гемостазу ту чи іншу сторону часто критично небезпечно. Давайте подивимось от таку ситуаційну задачу. У нас є жінка, їй 25 років, вона поступила в відділення реанімації. Вона молода жінка, бачите, але в неї раптово почалась задишка. Два дні тому набряк і гіперемія лівої гімнітки вона помітила. Ми знаємо за нами, що вона вживає оральні контрацептиви. Давайте на секунду зупинимось. Можливо, у вас якісь є точки зору, що з нею? Як ви думаєте? Тобто є в нас досить важливі три аспекти інформації. Їй погано, вона в реанімації і не задишка. Значить, мабуть, щось або з серцем, або з легенями. Якось воно пов'язано з набряком гомілки. І можливо, воно якось пов'язано з тим, що вона вживає оральні контрацептиви. Так, є вже відповідь. Тромбоз глибоких вен. Абсолютно правильно. Які викликані чому контрацептивами? Тому що контрацептиви підвищують гортання крові і виникає ризик тромбозу глибоких вен. Це одне із ускладнень, яке написано в інструкціях, особливо для естрогенних контрацептивів. Тоді питання, а що в неї з легенями? Чи в неї з серцем щось? І так, ви правильно відповіли, на УЗІ підтвердив тромбоз глибоких вен лівої ноги, на комп'ютерній томографії легенева емболія. Що значить легенева емболія? Отой тромб, який був в нозі через глибокі вени ноги, піднявся до вена кава. Вена кава і з неї піднявся до правого передсердя, з правого передсердя попав в правий шлуночок, з правого шлуночка в легеневу артерію. І виникла емболія легеневої артерії. Внаслідок того, що якась ділянка, перша легень, не може тепер вентилюватись адекватно, здійснювати свою діяльність, плюс інші, скажімо так, компенсаторні механізми, виникла задишка. Що нам підтвердило, що тут якось пов'язано з гортанням крові, підвищений рівень дедімен. Що будемо робити? Може, є пропозиція? Ну, як варіант, видаляють такі емболи. Зокрема, в інститутах серцево-судинної хірургії видаляють емболи. Особливо це показано в першу добу після того, як це виникло, таке стало. Щодо медикаментозної терапії, є пропозиції? Так, є пропозиції. Антитромбоцитарна. Ну, добре, непогано. Антитромбоцитарна непогано. Але я не сказав супер. Чому я не сказав супер? Можливо, трошки ви скоректуєте. Ну, добре. Розберемося тоді по ходу. Отже, ми практично вже вирішили з вами задачу. Таким чином, ми вже знаємо, що вживання певних лікарських засобів може асоціюватися з порушенням гемостату, і це може нести фатальні наслідки. Серед тих фатальних наслідків це так називаємо тромбоемболія легеневої артерії або ТЕМ. Давайте подивимося, що там відбувається в серцево-судинній, так сказати, мережі. От що ми бачимо? Ми бачимо судину. Ось вона на зрізі, ця судина. Вона заповнена еритроцитами, ось вони ці еритроцити, це вони збоку в профіль, це вони анфас, вони такі трошки нагадують бублики, але оскільки там нема середини, це просто такі ніби вдалені, ось збоку воно видно, що це вдалені цих еритроцитів. Потім ми бачимо
білі кровяні тільця, тобто лейкоцити. У них у кожного своя функція. Еритроцити, пам'ятаєте, це в першу чергу транспорт кисню. Лейкоцити переважно це імунний захист. Крім того, ми бачимо ось якісь такі, ну, щось ніби схоже на осьмінога, да? Але не осьміног, це мегакаріоцит, які свої такі ніби ноги протягнув всередину. І коли ці ноги відщеплюються, то відщеплюються і утворюються тромбоцити. Таким чином, у нас є в судині всі представники, так сказати, лейкоцитарне, еритроцитарне і тромбоцитарне росток. І якраз тромбоцити нас будуть цікавити більше всього. Задача, яка у гемостазу. Ну, як ви розумієте, це все ще формувалося тоді, коли, ну, доісторичні времена, або історичні часи, коли будь-яка рана могла закінчитись фатально. Коли не було згортання крові, тоді не було антисептиків, не було інших якихось засобів. Але за рахунок того, що організм компенсаторно реагував, і так першу реакцію на будь-яке пошкодження, там, де є виділення крові, це короткочасний спазм судин. Це вже захисна реакція. Тобто, спазм судин робить так, що втрата крові зменшується. Другий – це адгезія тромбоцитів. Тромбоцити, які плавали в судинному руслі, вони прилипають до судинної стінки. І оце формування уже, ну, скажімо так, майбутнього згустка – це дуже важлива складова, що тромбоцит міг прилипнути, що його було достатньо цих тромбоцитів. Потім до цього тромбоциту доєднується інший тромбоцит. Тобто відбувається їх агрегація. Спочатку нещільне тромбоцитарне формування або згусток, потім він стає дуже щільним, він стає компактним, і він уже не пропускає плазму крові. От коли вже це відбулося, то в результаті в нас створено умови для кінцевого гемостазу. Тобто спазм судин, адгезія тромбоцитів, а потім агрегація тромбоцитів, все це формує умови для того, щоб створюється цей тромбоцитарний тромб. Ну, ось у нас тромбоцити, ось вони плавають, ось великий еритроцит, тромбоцити плавають, ось прилип уже один, тому що якесь пошкодження до судини, прилип один, потім інші починають прилипати один до одного, формується тромб. І це відбувається поруч із запуском іще факторів згортання крові, які через, скажімо так, формування активації одного, другого, третього і формується в результаті фібриновий згусток, який і закінчує формування тромбу. Чому треба, щоб активувались фактори крові? Для того, щоб був постійний цей гомеостаз. Тому що якби вони всі були активні, то навпаки в нас би кров не була б рідкою. Таким чином, саме за рахунок того, що і факторів багато, що вони поступово повинні активуватися в умовах лише тоді, коли це треба, коли пошкодження, все це забезпечує, цей, щоб гемостаз був саме тоді, коли він треба, тобто доцільний і не надмірний. Тому що надлишковий гемостаз також небезпечний, тому що знаєте. Ось так, отже, ви бачите, є формування факторів крові і в результаті, ну, на схемі давайте подивимося. Спочатку у нас оці тромбоцитари, ланка спрацювала, утворився згусток. В цей час приєднується активація факторів коагуляції, формується фібрин насичує оцей тромб, і в результаті в нас вже повністю сформований тромб, кровотеча припинилась, і ми спокійні можемо займатися будь-якими справами. Тобто цей процес в нормі, він, ну, скажімо так, протікає досить швидко, він не займає досить багато ресурсів для організму, ми про це не думаємо. Ми думаємо про це тільки тоді, коли чомусь людина генетично, чи наслідок якихось причин, цей процес протікає не так, як потрібно.
Інколи це надлишкова коагуляція, легко формуються тромби і небезпека оцих захворювань, тромбоемболічної хвороби, ішемічного інсульту, інфаркту міокарду і так далі. З іншого боку, це може бути недостатність факторів коагуляції, будь-яке пошкодження, велика втрата крові і внаслідок цього смерть внаслідок цієї кровотрати. Тому, як мінімум, перед будь-яким, так сказати, організованим втручанням, перед оперативним будь-яким втручанням, проводиться обов'язкова оцінка, як працює система згортання крові. Це я вам показав з одної з лабораторій, як виглядає перелік основних факторів, які досліджуються. Є нормативи, є показано, чому саме цей фактор, який він має значення. І пошкодження ту чи іншу сторону, тобто зміни гомостазу ту чи іншу сторону, заставляють нас вже приймати рішення лікування. І з того, що ви тут бачите, звертаю вашу увагу на такі показники, як міжнародне нормалізоване відношення. Ми про нього будемо говорити як показник оцінки ефективності застосування антикоагулянтів. Отже, нам треба викликати згортання крові, тобто засоби, що підвищують згортання крові. Вони діляться на, ви бачите, досить багато, враховуючи римські цифри. Деякі з них, дякуючи тому, що спочатку синтезується в печінці вітамін К, він сприяє тому, щоб синтезувалися потім ці фактори згортання крові, деякі ферментні фактори, деякі неферментні. Ну і оскільки вітамін К працює як фактор згортання крові, то він використовується в препаратах чибікасол, пінандіон для того, щоб лікувати пацієнтів там, де в нас чомусь згортання крові порушено. І так, звертаємо вашу увагу, коли це використовується? Коли якийсь геморагічний синдром пов'язаний з гіпопротомбінемією. Тобто, коли нам якраз чомусь печінка не напрацьовує ці фактори згортання крові, і нам треба дуже швидко допомогти. В тих випадках, коли порушено всмоктування, наприклад, вітаміну К, при передозуванні антикоагулянтів, особливо непрямих антикоагулянтів, які знижують активність якраз залежних від вітаміну К факторів згортання крові. Ну і так далі. Ще можуть використовуватися такі препарати, як етамзилат. Він сприяє утворенню тромбопластину, або фактору третьому. Ну і він також покращує згортання крові, покращує мікроциркуляцію, підвищує згортання крові, ну і так далі, так далі. І використовується там, де внаслідок певних чи генетичних проблем, чи внаслідок якихось захворювань, наприклад, ДВС-синдром, чомусь виникає порушення згортання крові. Антикоагулянти. Ну, значить, навпаки. Це ми вже розібрали з вами були задачі. Давайте тепер ще подивимось, як у нас виглядає ця судинна система в ногах. І ми бачимо, що є клапани відповідні. Ось здійснюється система. І от може утворюватись тромб, особливо небезпечні тромби з глибоких вен гомілок. Тому що поверхневі вени гомілок, вони не несуть кров безпосередньо вена кава, вони не можуть туди впадати. А тоді як глибокі одразу несуть в внутрішню порожнисту вену. І саме дякуючи клапанам, цей процес попадання тромбів неможливий. Однак клапани можуть внаслідок або тривалої хвороби, або дуже вираженого тромбоутворення, клапани можуть не спрацьовувати, і тоді вже тромб, коли полетів, то він летить, тому що вже на його шляху не буде ніяких перепон. Ось він через систему порожнистих вен або венокави попадає в міокард, попадає в праве передсердя. З правого передсердя попадає в правий шлуночок, потім попадає в легеневу артерію, і з легеневої артерії, там дві гілки легеневої артерії, до лівої легені, до правої легені, в якихось одних, ну,
він і попадає. Ось він попадає, наприклад, в закупорює деякі гілки правої легеневої артерії. Ну, і це ось, наприклад, на зрізі, як це може виглядати. Бачите, ось у нас вітка легеневої артерії, ось тромб, він попав, він закупорив, ну, відповідно, ця частина легені вже не працює, виникає, може виникати неприємне відчуття, біль, може виникати задишка. Якщо це ембол досить великий, може виникати компенсаторна зупинка дихання, серцебиття і в результаті раптова смерть. Чим лікують? В першу чергу застосовується антикоагулянт. Тобто, пам'ятаєте, наша відповідь була антитромбоцитарні лікарські засоби. От різниця, пам'ятаєте, коли ми говорили, що формування захисного тромбу, це ніби два процеси. Судинно-тромбоцитарна частина, яка призводить до формування тромбу, і коагулянтна система, яка приводить до формування фібрину, і фібрин просичує цей тромб, і в результаті виникає вже так, повноцінна закупорка. Тобто фактори згортання крові, ці фактори коагуляції, вони можуть бути заблоковані антикоагулянтами, і таким чином не утворюється цей повноцінний тромб, або навпаки розсмоктуються ті тромби, які є. Серед антикоагулянтів їх виділяють прямі, непрямі. При невідкладних станах переважно використовуються прямі антикоагулянти. Ну і найбільш відомий, найбільш часто використовується препарат гепарин. Він на слайді у нас представлений. Значить, слово гепар дуже нагадує нам печінку, да? Тому що колись і утворювали його із печінки великої рогатої худоби. Значить, чому суть цього? Він сам по собі виробляється в організмі. Суттєво його кількість його залежить від того, скільки факторів третього в організмі. Значить, фактор третій або антитромбін зв'язується гепарином, інактивується і порушується процес утворення тромбу. Цей процес, ну, скажімо так, може тривати довго, тому що гепарин, як ви бачите, після того, як інактивував фактор згортання крові, він звільняється від нього і знову ж може зв'язувати наступні фактори згортання крові. Нефракціоновані гепарини. Ті, які прийшли на зміну нашому гепарину, вони діють більш тонко. Вони, як ви бачите, можуть зв'язувати фактори дитятий. В результаті також не відбувається приєднання і утворення повноцінного тромбіну. І в результаті дії гепарину і низка фрагментованого гепарину забезпечується антикоагулянтний ефект, знижується і також і агрегація тромбоцитів, зв'язки з кров'ю знижується. Тобто створюються всі умови, щоб кровоток забезпечував основну свою функцію – перенесення кисню, плюс перенесення факторів харчування, покращується діурез, що дуже важливо, тому що нирка в цій ситуації виконує дуже важливу також дезінтоксикаційну функцію, можуть розширювати судини і в тому числі зменшується спазм коронарних судин, таким чином покращується кровоток у міокарді, що несе дуже важливе значення, наприклад, при інфаркті міокарді. Тому і показання. Ми вже говорили, тромбоемболія легеневої артерії усінатела, гострий інфаркт міокарду, ну і плюс якісь втручання, де досить важливо забезпечити гарну антикоагуляцію. Тобто забезпечити гарний кровоток. Ну і є захворювання,
захворювання, при яких внаслідок пошкоджень тканин виникає так називаємо синдром дисемінованого внутрішньосудинного згортання. На першому етапі там згортання підвищене, дуже важливо якраз вводити гепарин. На другому етапі можливо навпаки вичерпання факторів згортання крові і може виникати навпаки кровотеча. Тому от на першій стадії синдрому дисемінованого внутрішньосудинного згортання якраз дуже важливо вводити гепарин. Побічні ефекти також можуть бути. Якщо ми передозуємо гепарин, може бути кровотеча, втрата тромбоцитів, ну і ряд факторів, або, скажімо так, проявів, які характеризують гіповолемію, дотавлювання, анорексія. Може бути алергічні реакції, тому що цей фактор білковий. Ну і якщо в нас передозування, і нам терміново треба ввести так називаємо протамінсульфат 5% розчин, 1 мг нейтралізує 85 одиниць гепарину. Я, мабуть, не вставив, у мене є така гарна картинка, як виглядає, як працює протамінсульфат. Значить, із останні дослідження доводять, що даний препарат, ну, спрацьовує, що називається, на кончику гли, тобто він зупиняє дію гепарину одразу, який попадає в судинне русло. Дуже важливо не передозувати, тому що досить багато може бути, ну, скажімо так, ускладнень, але в будь-якому випадку це мати на увазі. Непряма дія. Тобто, коли ми говоримо про засоби, які впливають, наприклад, через блокаду вітамін К утворення факторів згортання крові, тобто не одразу, не безпосередньо на фактори згортання, а на вітамін, який їх стимулює, ми говоримо про непрямі антикоагулянти. Найбільше в клінічній практиці використовуються кумарини. В Україні представником є варфарин. Що робить варфарин? Він припиняє діяльність К-залежних факторів згортання крові через вплив на рецептор до вітаміну К. І в результаті, ну, можливо, тут краще показано, давайте подивимося, ось у нас варфарин. Що ми бачимо? Що він метаболізується. Метаболізується декількома ізоформами цитохрому P450, яким чином перетворюється в різні метаболіти. 2019, 29, 1,2. Але найбільш ключове значення має 29. От саме оці метаболіти, їх утворюється значно більша кількість, ніж при метаболізмі за рахунок других. Значить, відповідно, саме від цитохрома P450 ізоформи 29 суттєво залежить, скільки буде активних метаболітів. А ця ізоформа, вона може бути генетично змінена, десь близько 14-15% українців мають генетичну зміну даної ізоформи. Крім того, ми пам'ятаємо, що індуктори і інгібітори метаболізму можуть вплинути саме на цю ізоформу 2019, ну і з таких, її найбільш часто використовується, це торхінолон. Торхінолони, вони блокують якраз цих 29. І так, що робить варфарин? Він впливає на рецептор до вітаміна К, блокує цей рецептор. Вітамін К таким чином не перетворює неактивні фактори згортання крові к активні і таким чином не утворюється каскад цих антикоагулянтів, в результаті забезпечується гарний кровотік. Ми вже говорили про те, що є такі показники, як міжнародне нормалізоване відношення. В нормі воно 0,85, 1,2. Ось ми отримали пацієнта в одного результату 2,77. Якщо це він в нормі отримує такий результат, це погано, тому що це говорить про те, що тут згортання крові суттєво зменшено. Однак, якщо це на фоні вживання варфарину, то це прекрасний результат, тому що коли ми використовуємо варфарин, нам в залежності від того, яка патологія, наприклад, от якщо у пацієнта серцево-судинна якась патологія була, у нього вада серця, поставили протез клапану,
Оцей механічний клапан, він несе ризики. Він кров, проходячи через механічну цю структуру, більше пошкоджується, виникає більше ризиків до згортання крові. І як наслідок можуть бути інсульти, інфаркти і так далі. Тим чином, коли в людини є стент чи якась інша штучна, так сказати, імплантована річ кровоток, дуже важливо, щоб у нас кровоток був трошки в ситуації зменшеної коагуляції. Оптимально в цих умовах підтримувати міжнародне нормалізоване відношення 2,5-3,5. Для інших показань, бачите, нормально 2-3. У нашого пацієнта 2,77, таким чином тут забезпечується нормальний коагуляційний ефект, і ми можемо говорити так, що варфарин вживається в нормальній дозі, все нормально, так продовжувати терапію. Ну, оскільки ми говорили, що 29 має найбільше значення, то давайте на 29 і подивимося. Ось у нас 29. Етанол зменшує антикоагуляцію. Рифампіцин зменшує антикоагуляцію. Чому? Тому що вони обидва є індукторами метаболізму. Таким чином утворюється дуже швидко метаболіт, і в результаті цього, скажімо так, метаболіту швидше виводяться з організму, коагуляція може бути не така, як ми очікували. Оміпразол є також індуктором 1 на 2, в якійсь мірі це може вплинути, але в меншій мірі. Давайте ще подивимося на 29, де у нас ще амідорон. От амідорон навпаки, інгібітор метаболіту. Внаслідок того, що він уповільнює утворення метаболіту, наш варфарин тривалий час зберігається в організмі, викликає кровотечу, а препарат ніяк не може вивестись, тому що заблокований цей процес. Я, мабуть, трохи помилився. Метаболіти варфарина, вони мало активні. Тобто сам варфарин є не продрагом, він є лікарським засобом. Тим чином, я вибачаюся, можливо, трошки бів вас. І швидкий шлях метаболізму, це якраз через 29 утворюється максимальна кількість метаболітів, швидше виводиться з організму. Ми можемо уповільнити цей процес, блокуючи і 2019, і 1, 2, і 3, 4, але в першу чергу саме від 29 залежить, наскільки швидко препарат буде виходити з організму і, відповідно, припиняти свою активну дію. Тому інгібітори процесу, амідорон, ми пам'ятаємо, протигрибкові засоби, блокатори гістамінових рецепторів. Ну і ми вже говорили, ципрофлоксацин, тут він показаний 1 на 2, але він і на 29 також впливає. Вони можуть пригнітити процес метаболізму і в результаті викликати кровотечу. Тому, якщо ми знаємо, що пацієнт отримує варфарин, а нам треба призначити ципрофлоксацин, то ми що говоримо пацієнту про те, що найближчі 3 дні можлива зміна ефективності даного препарату. Це що цей препарат може стати більш ефективним. А раз так, нам треба проконтролювати його міжнародне нормалізоване відношення, робити його вже не раз на 2 тижні, як і робив цей пацієнт раніше, а кожні 3 дні контролювати міжнародне нормалізоване відношення. Якщо воно перевищить 3, пам'ятаємо, 3 – це в нас, скажімо так, критичне значення, зменшити дозу варфарину на той час, поки ми будемо вживати антибіотики. Є препарати оральні, які зараз використовуються для прямої дії на фактори згортання крові. Ну от ковід зробив дуже популярний препарат Ксавелту, тому що при ковідній інфекції досить інтенсивно внаслідок цитокінового шторму активувались процеси коагуляції. І, власне, за цього і за мікроциркуляторних порушень виникало більш тяжкі ускладнення органічних ушкодження, які призводили до смерті. Тому ви знаєте, що дуже багато пацієнтів, навіть не маючи ніяких ще порушень гемостазу, починали приймати рівароксабан, тому що знали, що рівароксабан рекомендує пацієнтам, особливо тяжким пацієнтам, деякі не починали приймати профілактично. Ну, в принципі, рівароксабан, на відміну від
Варфарину немає такого вузького терапевтичного індексу, і його можна використовувати без терапевтичного лікарського моніторингу, тобто не треба проводити оцінку міжнародного нормалізованого відношення. Єдине знати про те, що звичайно високі дози також можуть викликати кровотечу. От частіше за все використовується саме рівароксабан, хоча досить часто використовуються і прямі інгібітори тромбіну, такі як дабігатран, і апіксабан може використовуватися, який також впливає на фактор 10. Ці засоби, ще раз кажу, вони безпечніші, вони не потребують регулярної оцінки міжнародного нормалізованого відношення, але вони дорожчі. І якщо тепер подивимось, давайте порівняємо деякі з них, що ми можемо сказати? Вони мають досить непоганий час настання максимальної концентрації в крові. Бачите, бігатрана півгодини. Період на піввиведення в них довгий, тому їх можна переживати один раз на. Вони переважно вводяться нирками, хоча апіксабан можна використовувати при нирковій недостатності, тому що він переважно вводиться з кава. Вони переважно є, ліками, і рівароксабан, і апіксабан, тоді як дабігатран потребує метаболізму, лише після того він перетворюється в активну речовину. Що тут? Тут ризики. Давайте подивимося порівняння варфарина і прямих антикоагулянтів. І от велика кровотеча зустрічається, бачите, тут 4,9%, про варфарин 5,5%. Звичайно, рідше, що так сказати, зовсім критично, так і ні. Насчет внутрішньокраніальної кровотечі 0,59, тут 1,3, тобто вдвічі рідше зустрічається кровотеча, яка може призводити до інсульту, якщо ми вживаємо ці прямі антикоагулянти. І з того, що треба знати, що прямі є субстратами глікопротеїна П, і вони метаболізуються переважно цитохромом П450 за формою 3А4. Тому треба врахувати, що на них більше будуть впливати вже засоби, які порушують саме цю ізоформу і які порушують діяльність глікопротеїна П. Я так захопився і розказую, можливо, я дуже швидко говорю. Ні, нормально. Нормально? Да, добре. Якщо ви виникають питання, будь ласка, пишіть, або якщо трошки я захопився, дайте мені зворотній зв'язок трошки повніше. Прямі антикоагулянти, вони зараз, на тренді. З ними також не все так просто, але вони не потребують терапевтичного лікарського моніторингу, просто проконтролювати щодо взаємодії, можливо, лікарських засобів. Наприклад, за бігатраном та ж сама ситуація. Оскільки він є субстратом глікопротеїна П, відповідно проконтролювати, щоб не було препаратів, які пригнічують діяльність цього транспортера. Що тут? В принципі, теж там порівняння дабігатрана із іншими лікарськими засобами, які ризики, саме ризики взаємодії. Це різні статті, які представляють ці матеріали. Як впливає кетоконазол, кларітрамицин, тобто інгібітори, потужні інгібітори метаболізму, які, зокрема, впливають і на цитохром П450, і на глікопротеїн П, вони можуть, бачите, змінювати концентрацію крові даних лікарських засобів, і це ми повинні враховувати. А потужні індуктори метаболізму можуть пришвидшити виведення з організму, відповідно зменшувати їх ефект. Наступна група лікарських засобів – це фібриноліти, тобто засоби, які прибирають уже цей фібриновий тромб. Тобто вони працюють там, де невідкладна ситуація, дуже швидко цей, щоб тромб, що називається, розсмоктався. Виділяють прямої дії плазмін і непрямої дії, наприклад, альтеплаза, стрептокіназ. Як працює ця альтеплаза, стрептокіназ і так далі. Плазміноген повинен перетворитись внаслідок активації плазмін. І оця вже активна субстанція створює умови, щоб фібрин
перетворився в продукти деградації. Ну і альтеплаза, стаптокіназа може ці процеси прискорити, викликати досить швидке розпадання фібріну, і відповідно буде зростати кількість продуктів деградації фібріну. Ну, якщо ми говоримо про інфаркт міокарду, дуже важливо це в перші години провести так називаємий лізінг або час терапія направлена на розсмоктування тромбу, на лізис тромбу. І які показання це саме в першу чергу, якщо є інфаркт із підтвердженим на ЕКГ підйомом цього сегменту СТ. Це пряме показання. Тромболізисна терапія зменшує смертну дільниця протягом одного місяця. Якщо ми використовуємо, але дуже важливо, в перші 6 годин, якщо ми вводимо, на 30%. Наступні 6 годин на 20%. Якщо пізніше, то відсоток врахованих життів вже зменшується. Так, ну, скажімо так, це які ЕКГ можуть бути, я це просто хотів вам показати, як виглядає. Якщо саме такі паттерн електрокардіограми, це пряме показання для тромболізисної терапії. Так, ну, це проводили дослідження, які показали, що якщо ми прискоримо альтеплазу, то суттєво прискорюється ефект. Ну, і при цьому поєднується це ще з гепарином. Ну, і такі от протоколи швидкої допомоги, вони зараз впроваджуються у всіх клініках України, тобто незалежно від регіону, тобто створюються такі центри, тобто тромболізингу, якщо пацієнта інфаркт міокарду, досить швидко треба доставити в клініку, яка є в цьому регіоні, там частіше це в обласних лікарнях, і надати невідкладну допомогу. Ну, це ще одна така схема, яка ніби показує, як працюють, на якому рівні працює урокіназа, на якому рівні працює альтеплаза. В результаті активований плазмін, фібриноген перетворюється в продукт деградації фібриногену і у нас зникає цей тромб. Стрептокіназа, вона часто асоціюється з алергічними реакціями. І от ми перейшли до наступної групи препаратів, і от тут у нас з'являються вже препарати, які впливають на тромбоцити, антитромбоцитарні препарати. Остання тенденція, їх також відносить до антикоагулянтів. Це так і говорять, що вже не антитромбоцитарні, а препарати, які впливають на згортання або антикоагулянти. За старими підходами їх називають антитромбоцитарними препаратами. І давайте розглянемо трошки. Ну, найбільш широко використовується, ви пам'ятаєте, ацетилсаліцилова кислота. В якійсь мірі сюди можна віднести гепарин, тому що він також впливає на як антикоагулянт, як антитромбоцитарний препарат. З антитромбоцитарним також діпіридамол, клопідогрель. Ну і в якійсь мірі можна вважати так, що агрегацію зменшують такі препарати, як пентоксифілін, реополіглюкін, за рахунок того, що впливають, зменшують сладж еритроцитів і таким чином покращує також кровоток. От один із препаратів пригнічує агрегацію і адгезію тромбоцитів, пам'ятаєте, наша ця стадія, створює умову, щоб утворювалися простагландини, і внаслідок цього покращується мікроциркуляція і ті показання, які стосуються переважно хронічних процесів, там, де є ризик тромбоутворення і внаслідок цього ішемії кінцівок, особливо це цукровий діабет, ретінопатії, знову ж таки при цукровому діабеті. Ішемічні хвороби серця, значить, відповідно, підтримується більш-менш нормальний кровоток і серці. Серед побічних ефектів, ви бачите, і діарея, і висип, запаморочення може бути. Механізм дії даного препарату через вплив на фосфодіестеразу
блокується утворення, скажімо так, фібрину, і внаслідок цього через зупинку і інших навіть трошки через розширення судин знову ж таки зменшується прилипання до нього тромбоцитів. Тим чином бачите, комбінована дія, яка дозволяє підтримати більш-менш нормальне кровоток. Через цю і блокаду фосфодіестерази, аденозин, деаміноз. Клопідогрель відноситься до фактору так називаємої подвійної антитромбоцитарної терапії. Використовується у пацієнтів з перенесеним інфарктом міокарда. І бачите, основні напрями – це профілактика атеросклерозу, особливо пов'язаних з атеросклерозом таких ускладнень, як фібриляція передсердь, ішемія мозку, тобто ішемічний інсульт, для профілактика уражень нижніх кінцівок, ну і профілактика повторних коронарних синдромів, тобто інфаркту міокарда. Із того, що ми знаємо в плані фармакокінетики, метаболізується ізоформою 2019, причому клопідогрель є продрагом, тобто перетворюється в активну речовину. Там ще декілька є ізоформ, працюють, але там незначимо утворення метаболітів, а саме 2019 переводить в активний метаболіт, який і викликає цю антитромбоцитарну активність. Якщо фермент заблокований, наприклад, оміпразол, або генетично змінений, може бути поліморфізм гену, який асоціюється з неактивністю 2019, це є показання для того, щоб використовувати інші засоби. Ну, наприклад, я вам вже показував цей слайд, що в 2010 році Європейська медична агенція закликала обов'язково, якщо призначається клопідогрель, спочатку визначати поліморфізм гена CYP2019. Якщо знаходимо один поліморфізм, який асоціюється з низьким метаболізмом, то клопідогрель не призначати, а замінювати його на прасугрель або тікагрель. Ці препарати використовуються, зокрема, в Україні, і вони трошки дорожчі, там з ними є певні також проблеми, але це дуже важливо просто розуміти, що, як, що вже як мінімум 14 років ми знаємо про ці фармакогенетичні можливості, і наші лабораторії в Україні вони роблять набори генетичних поліморфізмів, визначають і 2019, і інших генів, які пов'язані з гуртанням крові, 29 в тому числі. Ну і давайте тоді трошки задання. Тут я вже даю вам одразу з правильними відповідями. І так, якщо пацієнт приймає ацетилсаліцилову кислоту і діпіридамол, найбільш ймовірний механізм дії діпіридамолу через блокаду фосфодіестерази, блокується деградація циклічного аденозинового фосфату і внаслідок цього забезпечується більш високий рівень циклічного аденозинового фосфату і внаслідок цього кращий кровоток і менше згортання. У нас 61-річний пацієнт з тромбозом передсердь приймає аторвастатин і метопролол. Лікар призначив антикоагулянт, який безпосередньо індикує тромбін, тобто оральний антикоагулянт, який має мішень саме тромбін, і це виділяє такі препарати, як Дебігатран. Він цим, скажімо так, відрізняється від інших прямих антикоагулянтів, які впливають на фактор 10. 45-річний чоловік з сімейною історією гіперліпідемії. У нього біль в ліву руку і радіює. Елевація сегменту СТ. Значить, ми розуміємо, що це однозначно гострий коронарний синдром, тобто інфаркт міокарда. Оскільки часу пройшло небагато, ми вводимо альтеплазу, проводимо тромболізис. Як ми побачимо, що ми робимо правильно, ми повинні побачити підвищення в крові дедімерів, це буде говорити про те, що ми адекватно здійснюємо тромболізисні терапії. Ось у нас така ситуація. У нас пацієнт, поступив відділення реанімації, і у нього пухлина на ликах. Три тижні тому він був прооперований рак стінки кора, і на ОЗД знайшли тромбоз глибоких вен гранит.
починаємо невідкладну терапію, треба нам вести антикоагулянти, ми вводимо прямі гепарин. Але через годину з місця ін'єкції з'явилась кровотеча. Чому? Мабуть, передозування гепарину, правда? Тобто наша тактика, ми повинні, мабуть, ввести засіб, який блокує оцю велику кількість гепарину, яку є в крові. Ну, і ми з вами про це говорили, чи ми вводимо протаміну сульфат. Ну, і це той слайд, який я вам хотів показати, чи протаміну сульфат, ось він, досить швидко блокує гепарин. Гепарин звільняється від свого зв'язку з фактором третім і повертається до нормального стану система коагуляції крові. Однак останні дослідження показують, що протамін має досить багато ефектів. Він може посилити фібриноліз, він може зменшити функції тромбоцитів, він може пригнітити коагуляцію. Навпаки, тобто викликати ефект ніби зворотній, це пов'язується з уменшенням генерації тромбіну. Тому от останні роботи направлені на те, щоб встановити, а скільки треба ввести протаміну, сульфату, для того, щоб забезпечити правильний результат з гепарином. Ну от я вам показував там ці співвідношення, ну, скільки одиниць гепарину і скільки треба ввести протаміну сульфату. Зараз акцент робиться на те, що треба вводити трошки менше, чи трошки менше, не один до одного, як там рекомендувалось, а десь 0,6-0,8, але в будь-якому випадку не більше, ніж співвідношення один до одного. Ну і це ця задача, з якої ми починали сьогоднішню лекцію. Ми говорили про те, що у нас є дівчина або молода жінка, в якої легенева емболія, невідкладна допомога. Як ви розумієте, повинна включати в себе призначення гепарину. Тут це останній гайдлайн щодо введення ТЕЛ. У нас є збільшення кількості позитивні, бачите, ДДМРи, ось вони, гемодинамічно вона стабільна, але позитивні ДДМРи, вони говорять про те, що нам треба проводити терапію. Терапія повинна включати гепарин. Плюс переходимо далі на варфарин і забезпечити міжнародне нормалізоване відношення від його. Можна призначити ривароксабан подальше замість варфарина для того, щоб підтримувати оцей стан адекватної коагуляції. Я дякую за увагу, виключаю цю лекцію, зупиняю.